Історія Різдва дуже давня. Кожному християнину з дитинства відома розповідь про маленького Ісуса, який народився у Віфлеємі. Різдво є одним з найбільших християнських свят. Це є подія, яку ми святкуємо, яка відбулася 2000 років тому у Віфлеємі, коли Ісус Христос народився як маленька дитина в сім'ї Йосифа і Марії. Це прояв любові Бога до нас. І Різдво – це не просто святкування, згадування якоїсь події, яка колись відбулася, але це в першу чергу нагадування нам, як сильно-сильно Бог любить кожного з нас, що Він готовий приходити в нашу слабкість, у наші хвороби, в нашу ситуацію, яку ми переживаємо, і в тому числі зараз в часі війни Бог є з нами. Кожен вірянин добре знає, аби зустріти це свято за всіма традиціями, до нього потрібно ретельно готуватися. Готувалися періодом Адвенту, 4 тижнями приготування до Різдва, в першу чергу через слухання, те, що Бог нам говорить, і розпізнання Божої волі, що Він від нас хоче, яка Його воля, і пробуємо це втілювати у своє життя. Підготовка йде в нас до свята фактично за місяць, це є період Адвенту в нас, у римокатоликів. Тобто це йде як і духовна така практика, тобто це є таке велике свято для нас. Особисто я готувався. Зустріти свято народження Христа зібралися віряни з усього міста. Розповідають, що святкувати Різдво необхідно кожному християнину, особливо у період війни, щоб хоч трохи відволіктися від реалій. Дуже важливо в цей час святкувати Різдво, саме 25 грудня. Для мене це з дитинства було дуже велике свято, родина святкувала і продовжуються традиції з сім'єю, з дітками. Для мене це дуже важливо. Я вважаю, що я би хотіла, щоб в кожній родині так само святкували. Не дивлячись на війну в країні, українці залишаються непохитними і підтримують дух Різдва в своїх серцях. В загальному війна має вплив на кожну сферу нашого життя, але не можу сказати, що негативно воно впливає, тому що пошатнути нашу віру ця війна не здатна. Тобто наша віра, яка вона є, така вона є. Тобто це, що зараз є війна, це, так скажемо, це є наше випробування, але Бог не дає нам таких випробувань, які ми не можемо подолати.